Цього року меморіал почесного громадянина Запоріжжя Юрія Беладзе передбачає три етапи. Всі вони відбуватимуться у форматі матчевих зустрічей. Разом усе це називається «Кубок дружби». У рамках стартового відрізку змагальної серії збірна Запорізької області приймала команду з Дніпропетровщини. На сьогоднішній момент бокс, він об'єднує, прежде всього. Бокс – це дружба, бокс – це воля і так далі. І у нас дуже велика дружська боксерська сім'я, тому якщо боксери зустрічаються на рингі, то прежде всього вони проявляють уваження друг другу. В такі важкі часи, коли пандемія у всьому світі вирує, і коли зараз є такий спад, і знову відновилося спортивне життя не тільки в місті, в Україні, в світі, проводяться усі турніри, то, звичайно, приємно, що і ми не пасемо задніх. І вже в рамках четвертого турніру пам'яті Юрія Хановича Беладзе сьогодні у нас знову проводиться Кубок дружби, матчева зустріч з командою Дніпро. Тому приємно, що все воно починає працювати. Статус турніру, в основі якого пам'ять про видатну особистість, додатково підвищений ретельним відбором учасників. Я подав весові категорії запорізької команди, там, де були представлені юноші, і школьники, і молодіжники, і дві пари взрослих. А дніпровські підбирали своїх, які достойні приймати участь в матчевій зустрічі. Ну, у мене там і діти будуть представляти Запоріжжя. Ну, якщо касається, що юніорів, ми от буквально неділю назад приїхали, були на всеукраїнському турнірі в Железному порту. Зіновій Артем зайняв перше місце, Костянов Артур. Якщо Костянов Артур – фіналіст чемпіонату України серед юніорів, буквально, який був три місяці назад, теж два бої виграв від явного преимущества в Херсоні. Зіновій Артем чотири бої виграв, два бої від явного преимущества і два по рішенню судді. Ну, вони сьогодні будуть боксувати, ну, вроді би все готово, а ринг розсудить, хто сильний, хто слабший. Згаданому Артему Зиновьєву випала карта боксувати у першому бою матчевої зустрічі. Його опонент – Артем Лисенко. Вікова категорія – юніори. За підсумками протистояння, одностайним рішенням суддів перемогу святкував саме запорізький боксер у червоному куті. Зараз от це були останні старти. Зараз відпочинок місяць і починається новий сезон вже. Другими на ринг вийшли запоріжець Артем Целуйко та представник дніпровської команди Руслан Бокаленко. Цей бій вийшов більш динамічним. Рішення ухвалити було складніше, однак представники журі і цього разу віддали перевагу місцевому спортсмену на ім'я Артем. Суперник був доволі таки опитний, вольовий з характером, але мені вдалося якось його то ли перехитрити, то ли... ну, сьогодні я був краще його. Ну, для мене це і як опит, і как бы хотілося виграти, щоб не підвести как бы, клуб свій. Все-таки, зі сторони, в честь основателя моєго клубу, і тому не хотілося програти. За підсумками матчової зустрічі, з великою перевагою перемогу здобула запорізька команда. Наступними опонентами запорізців стануть представники Херсонської області. Матчовий бій з ними запланований на кінець липня. А наприкінці серпня ми позмагаємося з боксерами Донецького краю. Микита Карпій, Володимир Кіт, телеканал Z.